Відмовити у наданні дозволів на проведення робіт з порушення об'єктів благоустрою – таке рішення прийняли на черговому засіданні міськвиконкому. Так відмовили ПрАТ «Закарпаттяобленерго» прокладати мережі і тим самим порушувати цілісність об'єктів благоустрою в історичній частині міста. Мотивували відмову тим, що більшість тих покриттів, які мають розрити, є новими і, в принципі, відновити їх до кінця року через температурні режими не буде можливості. Також прийняли рішення відмовити у розміщенні 7 об'єктів зовнішньої реклами. 2 відмови зумовлені подачею неповного пакету документів, а 5 через відсутність згоди власника ділянки на їх монтаж. А власником тут виступає громада міста у особі міськвиконкому. Ще прийняли рішення про перенесення 6 рекламних носіїв із території поблизу аеропорту. Вчора надійшов акт відповідної комісії, яка розглядає наразі питання щодо відновлення діяльності аеропорту, як вам вже всім відомо. І в зв'язку з тим, що є рекомендації серед численних інших рекомендацій, що рекламні конструкції, які розташовані вздовж території біля полоси, це 5 конструкцій, вони заважають серед інших обставин для відкриття і нормального функціонування аеропорту. Звичайно, що вони фізично не є такі великі, які б заважали, проте є нормативи, які встановлюють певні відстані.